Отримали свої призи. На стадіоні Поділля відбулось нагородження переможців шкільного турніру з міні-футболу на кубок міського голови. Першість одразу в двох вікових категоріях – у середній та старшій – здобула команда ЗОШ номер 24, обігравши у фіналах НВО 5 та НВО 28. Бронзові призери – ліцей номер 17 та НВК 4. Ми на такому всі адреналіні, вся наша команда, вона вся вболівала, готувала і вели дуже велику підготовку, щоб діти вибороли, тому що дійсно було складно, дуже були сильні школи. Були сильні команди, в нас дві номінації і два перших місця, і що діти, що вчителі, і адміністрація вся дуже-дуже задоволена. Окремо нагородили і кращих гравців. Серед них і Олександр Ковальчук, учень ЗОШ номер 24. Він став кращим бомбардиром, на його рахунку 13 забитих голів. Вважаю, що приклав доволі багато зусиль для перемоги і зайняв перше місце. Напевно, можна було ще краще, але ми зайняли перше місце, тому дуже радий результатом. Лідерами серед наймолодших виявилась команда НВК номер 4. Срібло у колегіуму імені Володимира Кузубняка, а бронза у гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Взагалі, наша школа спортивна і ми беремо участь у всіх змаганнях по можливості, то ми готуємося цілий рік до різних змагань. У нас діти майже завжди отримують призові місця, але цього року то вони взагалі всі молодці. Окрім омріяних кубків, юні футболісти отримали в подарунок спортивний інвентар. Ми для дітей підготували спільно з управлінням молоді і спорту і цінні призи, які їм пригодяться на уроках фізичної культури, це спортивні футбольні м'ячі. Ну і звичайно, що наші діти потребують такого, знаєте, ну трошки іншого подарунку, це як позитивні емоції. І ми прийняли таке рішення завдяки нашим спонсорам, такі солодкі подарунки, це смачні торти і піца, для того, щоб діти цей день запам'ятали ще краще. Вітаю всіх переможців, призерів, чемпіонів. Ну і, власне, зазначу, що наступного року ми будемо намагатися ще суттєвіше вдосконалити цей турнір, будемо чекати більшу кількість учасників. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.